Останні півгодини перед виходом на сцену. Акторка Марина Білова проводить в гримерці. Дівчина грає роль Діани у виставі «Дивна Діана». Марина Білова виконала більше 20 головних ролей в спектаклях. Перша її головна роль – Джульєта. Глядачі цей образ знають як Діана з п'єси «Собака на сіні». Коли я прийшла у цей театр, відразу у репертуар театру взяли Ромео і Джульєту, і я грала Джульєту. Дуже була щаслива у той період. Ну, кожен період він по-своєму цікавий, важливий для актора. А це начальниця пошивної майстерні Наталя Бордова. Розповідає про костюм, який створювався 15 років тому. Ось цей костюм робився для спектаклю «Проста історія». Режисером там був Бойко. Він у нашому театрі давно не працює. І вся вистава була вирішена ось в такому стилі. Це було більше 15 років тому. Тоді це було досить авангардно і виглядало дуже колоритно. Ось це, якщо я не помиляюсь, костюм півня, бо там була історія про тварин. Я вам хочу сказати, у нас був спектакль «Королівські ігри», коли актор, заслужений артист Остафійчук в день прем'єри сказав, що його не влаштовує той костюм, який був зшитий. І за 4 години ми відшили новий костюм, який він одягнув на прем'єру на вечір. О 14:00 на сцені театру вперше відбувається погашення ювілейної марки. Це композиція, яка поєднує сучасний вигляд театру. Ліва сторона марки та первозданний вид театру з дня його заснування. Робоча назва і основне – 85 років театру. Це таке історичне значення. До цього театр ніколи не випускав марку і не гасив. Я думаю, що це наш перший досвід – спільна робота з театром. Тут працювали дизайнери як театру, так і дизайнери Укрпошти. Тобто тут у багатьох шарах накладено композицію. Є спеціальні вимоги виготовлення марки, тобто технічні умови. Вона готується на спеціальному обладнанні. Детали, як працює дизайн, ми не знаємо. Це якби точна робота. 1 грудня 1934 року до Миколаєва приїхала трупа на гастролі «Шахтарка Донбаса». Відтоді йде постійна дата святкування ювілею Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, говорить директор театру Артем Свистун. Сьогодні багато вистав. І «Марія Стюарт», і «Королівські ігри», і «Тів'я-молочник», і «Дівна Діана». Це від минулого до сьогодення поєднання таких подій, які будуть вилучатися і з чим живе сьогоднішній наш Миколаївський академічний театр, і спогади, чим в минулому витворювалися ці події. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.